Школу у селі Соколів Тернопільського району таки віддадуть дітям. Понад 20 років її намагалися добудувати, а 120 школярів тривалий час навчаються у старому аварійному приміщенні. Цього року із держбюджету виділили кошти на завершення ремонту. Тож до зими діти вже зможуть навчатися у нових просторих класах. Люди наймуть віри, що Довгобуд таки стане школою. Чи не кожен у селі Соколів пам'ятає, як болісно її будували? Влада змінювалася, а школа, точніше лише коробка, стояла і вже почала руйнуватися. Цього року за її ремонт взялися. Щоб завершити справу, із фонду регіонального розвитку виділили 5,5 мільйонів гривень. Принципова позиція, що ми не закладаємо чергові каміння, не починаємо чергове будівництво, а ми поставили собі за мету завершення будівництва тих об'єктів, які були довгобудами. На прикладі цієї школи ми хочемо продемонструвати, що добра справа може мати логічне швидке завершення. 120 дітей, які зараз займаються у старому аварійному приміщенні, до зими займуть ці просторі класи. Третій поверх школи повністю готовий. Щоб завершити ще два, майстрам доведеться працювати у дві зміни. Але, кажуть, справляться. Це буде одна з перших шкіл в Україні, котрі будуть здані в умовах війни. А це якраз є добрим знаком для тих, хто говорить багато, але нічого не робить. От коли хтось візьметься за справу і зробить цю справу, збудує школу, збудує фельдшерсько-акушерський пункт, вирішить багато інших питань, то тоді можна говорити про зміни країн. Хочу зазначити, що дане фінансування відбувається в рамках програм фонду регіонального розвитку. В Тернопільській області по фонду регіонального розвитку ми здійснюємо будівництво 40 об'єктів по Тернопільській області. А сільська громада радіє, що діти матимуть змогу навчатися з комфортом. Адже вперше за понад два десятка літ таким реальним є завершення будівництва. Народилася в тому селі, вчилася тут, закінчила школу. І мала надію, що цю школу тут вже збудують, вже наші внуки підуть сюди до школи. Приємно, що діти не будуть їздити по інших школах, не будуть доїжджати з Надрічного, Соколова, з різних тут сіл довколишніх. І буде гарно. На Тернопільщині залишається ще багато проблем із сільськими школами. Частково їх вирішують за рахунок довезення учнів до шкіл у сусідніх селах. У області також залишається понад 100 довгобудів, на завершення яких поки немає коштів. Але це питання часу. Політика керівництва області, попереднього керівництва області, була спрямована на те, що черговий голова адміністрації черговий раз закладає черговий камінь, до кола каменя з'являється якась чергова фірма, яка займається не будівництвом, а тим, що просто паразитувала біля об'єкта. А наше завдання – взялися за об'єкт, в даному випадку за школу, і ми маємо за певний період прийти, перерізати стрічку і сказати – оце ми зробили.